Ісусе, сину, що ж зробили з тобою? Зрадити тебе готовий твій власний народ. Натовп кричить, зупни, розупни. Серце матері болить. Розіпни його, він вартий смерті. Відпусти його, він же Месія, це наш Спаситель. Він брехун, ошуканець. Дав йому таку силу. Він навчав нас любити людей, навчав любити Бога. Через біль дивився він на усіх.